Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 19 листопада 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 83 880 особин за добу, 420, і поранено 251 640 ПСИ-головців за добу, 1260, танків, 2885 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин, 5815 одиниць за добу, 7 артилерійських систем, 1867 одиниць за добу, 2 реактивних систем залпового вогню, 393 одиниці засобів протиповітряної оборони, 209 одиниць літаків, 278 одиниць гелікоптерів, 261 одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1536 одиниць крилатих ракет, 480 одиниць кораблів-катерів, 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4368 одиниць за добу, 2 спеціальної техніки, 161 одиниця. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!